На календарі 19 листопада. Сонце зійшло о 6 годині 59 хвилин. Захід о 16 годині 15 хвилин. Місяць у рибах йде 9-та місячна доба. За народним календарем 19 листопада вшановується пам'ять святителя Павла і Варлаама Хутинського. Сніг цього дня обіцяє сніжну зиму, яка особливо сприятлива для озимих. У минулі часи казали, якщо лід на річці стає купами, то і хліба будуть мати купи, а гладко, то і хліба буде мало. У першій третині листопада біля Михайлівського дня, 21 листопада, нерідко буває повернення тепла. Задощить, затуманить і підуть відлиги. А ось якою буде погода 19 листопада, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 19 листопада 2015 року у Миколаєві та області в день очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними, без опадів. Вітер північно-західний 3-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 54%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці плюс 7, а в день плюс 12. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 7, плюс 8, а в день плюс 11, плюс 12. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Ви дуже відповідально ставитесь до своєї роботи, і це дуже похвально. Знаючи вашу славу цінного працівника, хтось може дати вам неймовірно відповідальне завдання, встановивши досить жорсткі терміни. Не переживайте, ви з усім впораєтесь, тільки вам доведеться присвятити цьому досить багато часу і сил, тому заздалегідь попередьте близьких про те, що сьогодні вам буде не до них. Кілець. Сьогодні вам буде досить складно розібратися в словах і думках оточуючих, тому банальна розмова може затягнутися. Якщо зрозумієте, що ваш співрозмовник починає виходити з себе, постарайтеся уникнути цього діалогу, оскільки в цей день спілкування не ваш коник. Близнюки. Чудовий день для спілкування і колективних проєктів. Задумайтесь над своєю робочою ефективністю. Можливо, вам варто зробити щось для того, щоб підвищити свою продуктивність. Напевно, хто-небудь з колег підкаже вам щось путнє. Рак. Якщо ви не боїтесь ризикувати, то в результаті отримаєте набагато більше, ніж спочатку розраховували. На порозі стоять великі зміни, які вплинуть на вашу кар'єру і статус, і вам необхідно зробити все можливе, щоб пустити їх у своє життя. Прийшов час пожинати плоди своїх праць. Лев. Ви неймовірно амбітні, і сьогодні у вас будуть всі можливості, щоб реалізуватися. Всі обставини будуть складатися на вашу користь. Не забудьте в перерві між справами перекинутись парочкою слів з оточуючими. Ви зможете дізнатися вельми цікаву інформацію. Діва. Майбутнє ще невиразне, і яким воно буде, залежить тільки від вас. Займіться довгостроковими планами, подумайте про те, де б ви хотіли опинитися через кілька років, і продумайте конкретні дії для досягнення поставлених цілей. Терези. Нещодавно ви прийняли рішення триматися подалі від емоційних особистостей. І це дуже правильно. Вони тільки вибивають вас зі звичної колії, і ви втрачаєте почуття рівноваги. Абстрагуйтеся від того, що відбувається навколо, і займайтеся справами. Ваша праця неодмінно принесе свої плоди. Скорпіон. Сьогодні вам доведеться йти на певні поступки, якщо ви захочете зберегти відносини. Не переживайте, всі ці труднощі тимчасові. Пройде зовсім небагато часу і вам буде надана можливість надолужити згаяне. Стрілець. Сьогодні ви будете почувати себе справжнім професіоналом, коли колеги звернуться до вас за допомогою. Ваш розум працює на повну потужність і ви повинні знайти гідне застосування своєї розумової енергії. Козиріг. У когось із ваших близьких може виникнути проблема. Як добре, що у нього є ви. Ви допоможете з нею розібратися в два рахунки. Цей день відмінно підходить для самих різних проявів альтруїзму. Прийде час і все, що ви зробили, повернеться вам сторицею. Водолій. Ви зможете досягнути істотного прогресу в справах. Головне не соромтеся виявляти напористість в деяких моментах. Цей день зажадає рішучості і твердості. Вам представиться прекрасна можливість проявити свої організаторські здібності. Риби.
Вас очікує досить складний день. Вам доведеться зіткнутися з безлічю перешкод, і для їх подолання доведеться докласти чимало зусиль. Поспілкуйтеся ввечері з якоюсь особливою для вас людиною. Вона, напевно, зможе вам підняти настрій. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!